недоречно. Але завдяки тому, що ми зробили розрив свалу. А я кажу, археологія не бреше, земля не бреше. Два рівня насипу. Один і другий, будь ласка. Тобто, неправда, що Петро. Ні, він, звісно, коли розбудовувалась фортеця, йшла вже в 18 столітті, там 1709 і так далі. Але це сучасною мовою апгрейдом. Тобто, вже щось було, він зробив трохи більше, трошки поправ. Але принципово робили до нього. Тобто, міф черговий. Руки. Це завжди на Спаса. Діду? Немає. Розповідаю. Розповідаю правду. Дивіться. В літопису, я ж кажу, джерело, корпус джерело. То що ж такое? Я хотів живот втягнув, ну, мені так не зручно. За літопусом поховано три представника князівського роду Мономаховича. Єфімія, донька Мономаха, Юрій Довгорукий, великий князь київський на той час, і його син Гліб Юрійович, нібито з жінкою своєю другою, там, це вже нюанс. Тобто три представника. І тут виходить, що під час археологічних досліджень знайшли саме три саркофаги. Ну що, конечно, три знайшли, розкидали. Та-та-та-та. Все дуже просто, розумієте? Але, ну, зробили, звичайно, антропологічний аналіз робили. І що, от там саркофаг не залишився ще. Його перший дослідив Покришкін в 2014 році, потім Харламов ще в 90-х роках. То, що Покришкін дослідив, то там після себе залишив бутилочку пива, і там написано, ну не він може, да? Хтось з робітників, там що комісія Ларська, там бла-бла-бла, щось там, ну те, що можна прочитати, але що дослідження зроблено. Що антрополог дійсно каже, да, можливо, жінка. Тут просто такі грунти, дуже погано зберігається кисломатеріал. І ось тут, я чому вас собі завів, от десь тут, в 2 метрах від центральної обсиди, отут знайшли саркофаг, який нібито Довгорукого. Обставини, знахідки були, от я би археолог, ну, в общем, його екскаватор знайшов, бо тут зачищали. І трохи проїхав, тріснуло це, підняли, достали, кістяк погано збережся, але він безінвентарний. Дивіться. Без інвентарного номеру? Мається на увазі. Ха-ха-ха. Дивіться, от зараз у нас традиція, все одно у нас або хрестик. Не, хтось там з поганських часів монетки кладе, щоб не перевізнику і так далі. Поховали. Якщо поховали князя, вибачте, перстеньочок какой-то, ти хоч меч, чи шаблюка, чи що. Я копав на Подолі багаті поховання, там от в районі Поштової площі, так там одежа не збиралася, але вишита золотою ниткою. Просто людина лежала, а в нього було щось багато, золотою ниткою, реально проволочка золота залишилась. А тут голий босий, плюс, вочевидь, тому що я ж тільки що пояснив, ад недолугості, ад скупості ума, тому що простіше було зробити сенсацію хотіли, розумієте? Ось, ну в літопису три і три знайшли. Давайте об'явимо. Потім третій саркофаг, це там на куті, десь метрів 12 десь від обсіди, і там був чоловік з жінкою молодою, дійсно, і, ну, дуже схоже, що, що то син Довгорукого Гліб Юрійович. Ось. Десь на початку нульових почали, а це розкопки були 89-90, почали кацапи, говорять, віддайте засновника Москви, по-хорошому, віддайте, і все таке, та беріть, заради Бога, дали фрагмент кисневого матеріалу, який може дозволяти, ДНК тоді ще не робили, але робили просто аналіз, який дозволяв щось зробити з ним, в принципі, такий є доктор наук Звягін, здається прізвище, доктор медичних наук, відомий людина, і він, хоп, і он Сусаніна там десь определяв, ну такою. Я так думаю, популяризатор історії місцевий. І віддали щось, хоп, і мовчить. Мовчить і мовчить, і грець з ним. Гліб Юрійович Вакін покойний, це доктор наш наук, це Ігра Слов, до речі, теж така цікава. Він дослідник Спасного Береста, Гліб Юрійович Івакін. І він написав статтю українською мовою, видав тут, російською видав там. Де чітко, це я вам один епізод сказав, чому це не може бути. А там ще варіант такий на стратиграфії, тобто на якій висоті лежав цей саркофаг. Як його знаходили? Тому що, вочевидь, давайте так, я ж вам сказав, оце два туристичних походи татар, Батий. Тобто, вони союзники. І варіант грабували ж, вочевидь. От зараз в Discovery всі дивляться, да? Що навіть ці піраміди грабували, там через місяць їх поховали. І тоді було те ж саме, ті ж самі люди, я вас прошу. І щоб воно долежало отак от. Тобто, можливо, кому хтось там і був. А в довісок до моєї, ну, що це правда, слова. Той же Петро Могилик, який я згадував. Знайшли його поховання. Зруйноване під час вибуху в 41-му році. Але поховання, знаєте, чому був похований? Ну, загадайтесь. Ні. Ладно. В давньоруському саркофазі. Тобто що? Кого-то викинули, а могилу поховали. Це була така мода. Це ж дорога поховальна конструкція. Цинізм такий середньовічний, розумієте?
Ось, тобто, і очікувати, що тут лежали оці князі з усіма час. Ну, це історія не закінчується. Оце звяги почнувся в 15-му році, вже як після Криму. Знову щось не так. А залишки зберігаються в інституті археології. Скажуть, ми можемо дати. Ну, вже, вам же вже давали раз, товариш. Що таке? Віддали в Швецію колегам, зробили незалежний аналіз. По-перше, це вилазь жінка. І зробили це 14-й аналіз. Це 15 століття. Все. От може історію закінчувати. Але фінал такий. Я не кажу, що він тут не похований. По факту, в тих трьох він не знайдений. Тобто, я ж кажу, ви побачите там, серед тих траншей, на 80% території не досліджена. Тобто, тут може ще їх бути кілька. Тим більше, я кажу, один тут, а той, що в 12 метрах. Тобто, де воно може бути? Може, під тими валами повалити, насипали у 17 столітті. Тобто, по факту, ну, якщо вірити, в літопису, да, він був там, ну, тим більше, у саркофаг, ну, три знайшли. Ну, може, їх було 33, ну, умовно кажучи, розумієте? Тобто, наука каже, ні, в тих, що знайдені остатках, не може сказати, що це представник Рюриковичів. От так красиво закінчив, да? В Пенському 16, три тут, Федорівський монастир, взагалі, по Києву, княжої доби. І вони, конструкція була у всіх фактично, ну, два типи. Як ліга збирається, тобто, плита, боковини, з порізами вставлялися, і зверху кришка. Цей кришка, оце рідна кришка, а цей був з плінфу, тобто його як з цегли зібрали, а тільки накрили з пірофілітовим. Оце пірофіліт у нас називається орлоцький шифер, хто ходив в музей, знаєте, пряслиця отакі, пряслиця, оце з нього, і оце це рідна кришка цього саркофага. І отут нібито тут схоже, що по опису Єфімі, що жінка там 35-40 років, можливо вона, можливо, але не можемо це казати, розумієте? Ну, таке. І бачите, мене вже сварить вам про середину. Стойте, почитай і розказуй людям обмані, а ми не можемо. Я кажу, якщо не було цього біля, значить не було. Я ж як їх пропустить там щось. Я дуже вдячний. Скажіть. Тепер де ви проводите екскурсію? Ніде, ніде. А Пілєнський, каже, знайшов цілу купу. Ну, він же копав якраз, де була обсідна частина. Можливо, скоріш за все, були. Но фреска є. Фреска є у мене. Але, могу знати, така частина буде невелика. Ну, майже теж просто так на дорозі не валяється.